Тут йдеться про те, що хочеться знати, чиї ми сини. Боротися – це справа честі. Війна показує справжнє нутро. Ми вийдемо сильнішими з цієї війни. Суспільство однозначно очиститься, і ми помолимося Богу, і не багаті, і не вбогі, як казав Шевченко. Слава Богу, слава Ісу, слава нашим ЗСУ! Слава Богу, слава Ісу, слава нашим ЗСУ! В мене позивний Кобзар, тому що я граю на бандурі, на кобзі, на лірі, тому Кобзар. Ой, у лолі ярої пшениці золотистий лан розпочали наші козаченьки з Москви на Митан, а ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо, а ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер широких степів, та й прославить по всій Україні наших козаків, а ми тую козацькою славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо, а ми ною козацькою славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. У мене десь близько 60 інструментів, чи 70, щось таке. Я колекціоную. Перш за все, воно почалося з того, що я грав на різного типу кобзарських інструментах. Ось у мене зараз на руках це там кобза чи бандура Остапа Вересая. Ось такий реконструйований інструмент, який описав Лисенко, записав його стрій, описав репертуар. Це виникло тому, що я хотів, щоб та чи інша епоха гралася на тому інструменті, на якому воно їй пасує. Тобто, якщо цей твір написаний в добу Ренесансу чи в добу бароко, то його доречно грати на інструменті, який в цю добу функціонував на наших теренах в Україні. Старовинна музика виконує дуже важливу функцію. Вона доводить наочне чи слухове, так би мовити, доведення того, що ми існували. Коли побратими чи посестри слухають оці твори, наприклад, епос, чи пісні, героїко-епічні твори минулої доби, якогось там 16 століття, чи, умовно кажучи, якогось там 13-го, чи там 15-го століття, чи 18-го, вони впізнають себе в цьому теж. Вони дивляться, що ті люди, що їхні попередки, їхні пращури, вони задавалися тими самими питаннями або подібними, морально-етичними. Хто живий, вряд ставай, визволяти, добувати рідний край. Хто живий, вряд ставай, боронити, визволяти рідний край. Перед нами молодими розстелився волі шлях. Пісня лине в небо синє, переможно має стяг. Хто живий, вряд ставай, визволяти, добувати рідний край. Хто живий, вряд ставай, боронити, визволяти рідний край. Тут йдеться про те, що просто хочеться знати, справді, чиї ми сини, яких батьків, знати, яку ми спадщину, що вони нам надбали, який спадок, які гріхи які здобутки. Коли людина знає свою історію, вона конкретно бере на себе відповідальність, і змінити в собі, в своїй сім'ї, в своїй родині, передати свободу, а не рабство, визволитися від цього духовного рабства і стати ланкою вільною для спільного, що сукупність оцих вільних ланок і творить вільне суспільство. Стяг волі і правди ми будем нести вільній Україні на славу. Нехай же від Дону до сивих Карпат живе нероздільна родина. Без рабства, без панства, насильства і град, вільна, незалежна країна. Руїни, за нацизму такої руїни Гітлер не встиг зробити. Не знищив такої кількості церков, не знищив священників такої кількості. Не було знищено селянства, робітництва, інтелігенції. Це колективний Путін. Це хвороба від того, що нема покаяння. Немає, ніхто не покаявся в гріхах своїх ні в 17-му, ні в 1917 році за страшні гріхи, які були зроблені імперією, ні за сталінізм і за всі брежнівські табори страшні, за знищення народів, геноциди проти малих народів Сибіру, Кавказу, Криму, України, Білорусі, прибалтійських народів. Страшне. І за це все ніякої відповідальності не було. Ніякої. І тому оце ненаказане зло, воно має завжди таку властивість, якщо воно не наказане, воно нарощує сили і обертається, і потім обов'язково вибухає і продовжує свою чорну справу. Тому в мене не було жодних ілюзій. А ці люди, наскільки маніпульовані, і вони не здатні мислити, відучені мислити. І тому я знав всі ці проблеми і розумів, що рано чи пізно ця агресія і це ненаказане зло виліться, власне, в таку агресію і в повномасштабну війну. Тож просторся, душе моя, на 4 татамі, і не кулься одна гая, і не крийся руками. І я вважаю, що боротися – це справа честі, відповідальних людей, здорова реакція здорових людей. І краще зі зброєю в руках відповідальним зустрінути ворога, ніж підлим рабом якимось, який ховається і хоче якось там зіскати милості в переможців. Так само війна показує справжнє нутро. Оці випробування – це показує справжнє нутро кожного з нас. Це момент істини, це такий лакмусовий папірець і момент водночас страшні випробування для суспільства, і для громадськості, і для українців, громадян, для всієї нації, для нас всіх, родичів наших, родини нашої великої. Справді, оцей момент родинності, що ми велика родина, що в нас немає чужих дітей і чужого горя, в нас немає чужих вдів, чи там це, ми повинні всіх підтримувати. Що то за вольність добровні, яке є? Кажуть, немоби воно золотеє, не золоте, хоч з вас щиреє золото. Проти вольності половай болото, проти вольності половай болото. Тож де лібертате, тож слався свободо. Тож де лібертате, тож слався свободо. Доленька тая, воля святая, іншого щастя не треба. Доленька тая, воля святая, іншого щастя не треба. Ми вийдемо сильнішими з цієї війни, однозначно. Суспільство однозначно очиститься, і ми помолимося Богу, і не багаті, і не вбогі, як казав Шевченко. От, на вольній волі. Тому однозначно ми рухаємося в доброму напрямку через страшні випробування і через великі жертви, але до означеної світлої мети. Вільна, самостійна, сучасна, багата, достойна Україна. Слава шириться і лине, слава, слава України, слава, слава, гурага, б'єм московського врага, слава, слава, гурага, б'єм московського врага. І дивують всі країни Збройним силам України, Бог сміхається здаля, Ісус благословля, Бог сміхається здаля, Ісус благословля. Браття живо, браття диво, закипіло наше жниво, сяє небо, гра, земля, йдемо в бій на москаля, сяє небо, гра, земля, йдемо в бій на москаля. Слава Богу, слава Ісу, слава нашим ЗСУ, слава Богу, слава Ісу, слава нашим ЗСУ, слава Богу, слава Ісу, слава нашим ЗСУ, слава Богу, слава Ісу, слава нашим ЗСУ.